В Україні побудують перший енергоблок за американською технологією. Це так званий реактор AP1000, який розробила і виготовила компанія зі США. Про такий намір заявили спільно українські та американські енергетики. Нині у світі експлуатується всього 6 таких блоків в Америці і в Китаї. Тож споруджений в Україні стане першим у Європі. Де з'явиться цей унікальний об'єкт та як він вплине загалом на енергетичну безпеку країни, розкаже Сніжана Сидорук. Починайте бетонувати! Перший куб бетону заливають на майданчику, де планують звести з нуля новий енергоблок. Уже не з радянським реактором, а з американським. Це перші енергоблоки в Україні, які будуються по технології AP1000 Сполучених Штатів Америки. Це повністю їхнє обладнання, повністю їхнє паливо. Даний блок він має найбільшу систему пасивних систем захисту, що в свою чергу веде до збільшення активно безпеки його використання подальше. Як готують майданчик для ще однієї градирні на Хмельницькій атомній електростанції, стежать українські та американські енергетики. Це спільна ініціатива двох держав. Угоду щодо цього проєкту підписали ще до повномасштабного вторгнення. Тепер подальшу співпрацю забетонували. Таких енергоблоків ще немає ані в Україні, ані в Європі. Нині у світі їх експлуатують лише в Китаї та Штатах. Проєкт АЕС розробила і виготовила компанія Westinghouse зі США. Її керівник зауважив, що технологія IP-1000 – одна з найперспективніших у світі. Ми вже ввели в експлуатацію 6 атомних енергоблоків. Зокрема, з літа минулого року один такий блок працює у штаті Джорджія. Інші готуються до запуску цими днями. Це абсолютно ідентичні блоки-близнюки, які плануємо зводити тут, в Україні. Загалом, з американськими реакторами в Україні заплановано збудувати 9 енергоблоків. Перші два з них – на Хмельницькій АЕС. За словами очільника Енергоатому, це допоможе істотно підсилити українську енергетичну безпеку, а ще оновити атомну енергетику, щоб повністю відійти від радянських і російських технологій. Це абсолютно інша технологія, це сучасна технологія, вона більш безпечна технологія, це новий крок в напрямку більш сучасної і більш безпечної і більш надійної енергетики. Це фактично реактор покоління 3+, і при тому, що ці реактори, вони покоління 3. Будівництво нових атомних блоків заклали в умовах війни, коли ворог цілить по об'єктах енергетики. І це, певні урядовці, знакова подія для України. Крім того, нині вже майже всі вітчизняні АЕС перевели на американське паливо, бо від російського відмовилися ще на початку Великої війни. Це є наша відповідь терористам, це є наша відповідь загарбникам про те, що вони ніколи не позбавлять нас світла. Якби вони не намагалися, не хотіли, а нові технології дадуть змогу нам висити. І зараз ми говоримо про те, що ті потужності, які ми плануємо побудувати на Хмельницькій атомній станції, вони дадуть змогу Україні зробити найбільше відновлення з часів Другої світової війни. Подію відвідала надзвичайний повноважний посол США в Україні. Пані Бріджит Брінк запевнила, чи не щодня є свідком терору росіян проти українців. А те, що країна-агресорка коїть проти сектора енергетичної структури, порушує всі міжнародні закони та звичаї ведення війни. Я хочу зазначити, що Америка разом з вами. Народ Америки стоїть з Україною. Поруч з вами ми були, є і будемо. Будемо робити все можливе і неможливе для того, щоб народ України вистояв і переміг у цій війні. Енергоатом ще торік у грудні підписав угоду про закупівлю обладнання для першого реактора за технологією IP-1000. Вартість будівництва одного такого блоку орієнтовно оцінюють у понад 5 мільярдів доларів. Терміни виконання поки що не називають, адже, кажуть, усе залежить від ухвалення Верховною Радою відповідного законопроєкту та воєнних дій в Україні. З Хмельниччини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».